наслідок російської агресії є влучання в багатоповерховий житловий будинок. Під завалами знаходяться люди. Сталося руйнування опалення в столиці і площі пожежі 50 метрів від будинку. Кінологічне відділення приступило до пошуку. На повітрі, як зрозуміли. Сьогодні нашими підрозділами було відпрацьовано дій у разі влучання ворожих БПЛА чи ракетних засобів по території нашої держави, а саме по житловому будинку. Загалом на навчаннях було задіяно 12 одиниць техніки та 62 чоловіка особового складу. Наші підрозділи готові та впорались на оцінку відмінності.